8 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда стежить за подіями і далі розкажемо про найголовніше. Минулої доби на Донбасі було 9 атак з боку окупантів. Вони били з мінометів, бронетехніки та стрілецької зброї. Вогневі удари фіксували і поблизу Богданівки, де також планують розводити війська. Сьогодні на сході 2 обстріли. Бойовики гатили з мінометів по Зайцевому та Кримському. Україна виконує свою частину мирних домовленостей і тепер чекає цього від російської сторони. Про це заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Він додав, наступний крок до зустрічі в нормандському форматі – розведення сил у Петрівському за умови припинення вогню. Нагадаю, напередодні в Золотому 4 розпочалося відведення військ. Згідно з мінськими домовленостями, сторони можуть розвести сили та засоби на певній ділянці лише після 7-денного дотримання на ній тиші. Щодо «Золотого 4», то у штабі операції об'єднаних сил стверджують, спостережна місія ОБСЄ 26 жовтня не зафіксувала там обстрілу, про який звітували українські військові. 4 кораблі країн-членів НАТО прибули напередодні до Одеського порту. Це протимінна група, у складі якої тральники з Іспанії, Італії, Румунії та Болгарії. Зазвичай вони патрулюють у Середземному морі, а до Чорноморського узбережжя підійшли, оскільки сьогодні розпочнеться візит до України керівництва Північно-Атлантичного альянсу. Делегацію очолить генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Планують, що він відвідає ці кораблі в Одесі. Крім того, зустрінеться з представниками Військово-морських сил України та студентами Флотської академії. А завтра, у четвер, Столтенберг та інші високопосадовці Альянсу вирушать до Києва. На Київщині у ДТП загинув неповнолітній, двоє його друзів травмовані. Аварія сталася у селі Крячки. 14-річний хлопець узяв батьківське авто і вирішив покатати друзів. Юнак не впорався з кермуванням і автівка перекинулася. Неповнолітній водій загинув на місці, а двох його ровесників із травмами різної тяжкості доправили до місцевої лікарні. На хабарі у 50 тисяч доларів погорів головний спеціаліст Національного банку України. Гроші він зажадав від директора приватного підприємства, натомість обіцяв посприяти в одержанні безстрокової генеральної ліцензії на обмін валюти. Службовця банку затримали на гарячому, йому саме передавали 40 тисяч доларів поблизу будівлі НБУ. Тепер йому світить до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Міжнародний канал контрабанди психотропів ліквідували прикордонники. Його організатора викрили в Одесі. Він саме отримав поштою 100 таблеток екстазі з Нідерландів. Правоохоронці встановили, що затриманий закуповував наркотичні та психотропні речовини у країнах ЄС, а збував їх у Молдові. Ділку оголосили про підозру, наразі розшукують спільників. У Тисняві з відтоптаними ногами та подертим одягом. Так діти одного із сіл на Миколаївщині щодня добираються на навчання. Чому учнів не можуть забезпечити автобусами, знають наші кореспонденти. О пів на 7 ранку на зупинці у селі Капустине збираються люди. Всім треба до обласного центру. Комусь на базар із товаром, комусь на роботу, ну а дітям – до школи. Цього разу, кажуть пасажири, пощастило. Автобус подали великий. Зазвичай до салону заходить до півсотні людей. На дітей особливої уваги ніхто не звертає. Ні, стоять. Тобто їм ніхто не вступає місто. Неудобно їхати, толкаємося. Іноді і плохо становиться. У Капустиному є лише початкова школа, тож здобувати повну середню освіту доводиться деінде. Двоє синів Тетяни Гончар навчаються у Миколаєві. Діти щодня їздять рейсовим автобусом. Хоч це і витрушує кишені, іншого варіанта жінка не бачить. Менше, ніж полтинник, в основному дітям не дають, тому що дитина їде майже на цілий день. Загалом у Капустиному 33 школяра. Про спеціалізований автобус для дітей селяни мріють давно. Зверталися вже і до місцевої влади, і до президента. Районна влада сказала, що це наша забаганка, щоб наші діти навчалися в місті Миколаїв. Нам до миколаївських шкіл найдальше знаходиться 10 кілометрів, а те, що вони нам пропонують в межах Вітовського району, це 8 кілометрів.
Це якщо з пересадками там добиратися, це найтяжчий буде маршрут. І 15. У департаменті освіти Миколаївської облради пояснили, влітку на регіон виділили більше 20 шкільних автобусів, у тому числі й в Вітовському районі. Ми закупили автобуси для того, щоб діти перевозилися якісно до навчальних закладів. Відповідальність кожної, за законом України про освіту, відповідальність за створення належних умов для навчання всього і здійснення освітнього процесу, це відповідальність органів місцевого самоврядування. Та пустити омріяний автобус у районі наразі не готові. За законом він може обслуговувати лише школи району. Батьки ж переводити своїх дітей з навчальних закладів Миколаєва відмовилися. Організаційні моменти всі підготовлені. І з призначенням водія, і з виділенням коштів. Але нема поки що законної підстави для того, щоб фінансувати цей автобус. І поки в райдержадміністрації збираються внести зміни до обласної програми «Шкільний автобус», а в департаменті освіти обіцяють знайти компромісне рішення, діти вимушені їздити рейсовим автобусом. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Приватний літак врізався в житловий будинок у штаті Нью-Джерсі в США. Мешканців родини з маленькою дитиною не було вдома. Одразу після падіння зайнялися ще два будинки поруч. Ніхто не постраждав. За попередніми даними, в кабіні літака був лише пілот. Його стан невідомий. Полум'я гасили понад 200 рятувальників. Причини аварії з'ясовують. Новий пакет санкцій проти Туреччини схвалила Палата представників Конгресу США за військову операцію на півночі Сирії. Обмеження передбачають заборону для Туреччини продавати зброю Сирії, а також персональні санкції щодо турецьких високопосадовців, які підтримують військові дії в цій країні. Якщо новий пакет схвалить Сенат, президент Трамп не зможе їх скасувати. Нагадаю, за тиждень після початку турецької військової операції проти курдів Трамп оголосив про запровадження економічних санкцій щодо Туреччини. Утім, за тиждень він їх скасував, пояснивши нормалізацією ситуації в регіоні. Проте в Конгресі із цим не згодні. У Конгресі США оприлюднили текст резолюції щодо імпічменту Трампа. Голосування відбудеться завтра. Документ дає змогу формалізувати процедуру імпічменту та перейти до наступного етапу розслідування звинувачень у цій справі. Резолюція також виписує процедуру слухання свідків у Комітеті розвідки, а ще, за словами спікерки Палати Ненсі Пелосі, має допомогти вплинути на адміністрацію Трампа. Раніше Білий Дім відмовлявся надавати документи Палаті представників, а також забороняв свідчити у справі імпічменту. Тонну кокаїну вилучила поліція Коста-Рики. Нелегальний вантаж був захований у майже 30 сумках у контейнері з фруктами, що прямував до Бельгії. Через особливості розташування центральноамериканська країна Коста-Рика виявилася транзитною точкою для наркокартелів. Звідти зілля доправляють до Сполучених Штатів та Європи. Лише цього року костариканські поліцейські затримали рекордні 37 тонн заборонених речовин. Риболовні сіті загальною довжиною в 1 кілометр виловили екологи у водах Балтійського моря. З так званими примарними тенетами почали боротьбу у Фінляндії. Мета тамтешньої урядової кампанії – порятунок морських мешканців, котрі сотнями гинуть, потрапивши в рибальські пастки. Екологи створили план проблемних ділянок, абсолютна більшість із яких – основні маршрути риболовних промислів. Тепер прочісують спеціальними гачками дно моря. Після очищення запланованих ділянок розпочнуть операцію в нейтральних водах Балтійського моря. Світовий рекорд встановив уродженець Непалу та колишній британський морпіг Нірмал Пур'я. За півроку підкорив усі 14 вершин восьмитисячників. Чоловік захоплюється альпінізмом понад 10 років. Підкорювати вершини взявся наприкінці квітня. Першою стала гімалайська Анапурна, наступною – Еверест. І уже за ними решта 12 восьмитисячників у Непалі, Пакистані та Китаї. До цього рекордсменом був південнокорейський альпініст Кім Чан Хо, але йому на рекорд знадобилося 8 років. У київському зоопарку звірятка ласують гарбузом із сюрпризом – традиційним атрибутом Геловіну. Першими святкову вечерю отримали єноти. Тварини швидко розгризли гарбузову посудину та добралися до ласощів, захованих усередині. Згодом смаколики дісталися іншим мешканцям зоопарку. Нестандартний раціон, зумовлений не тільки святом, до глядачі
дають своїм підопічним продукти з високим вмістом вітамінів. Це допоможе їм легше пережити зиму. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.